Усю неділю церква предлагає нам Євангеліє о ісцеленні розслабленого, паралізованого. 38 років лежить чоловік коло купальні, а така була купальня в Єрусалимі, мала 5 притворів, критих ходів, і там була спеціальна купальня. Ангел Божий періодично сходив і возмущав воду. Колись вода закрутила, хто перший із хворих скочив у купіль, ставав здоровий, яка б не була в нього хворота. І люди займали очередь. Так от зайняв очередь один чоловік, і в тій очереді пробив 38 років. А з якою вірою він чекав ісцелення, а скільки він страдав. І вдруг одного разу до нього приходить Спаситель Господь і каже: «Ти хочеш бути здоровий?» Це питання і нам Господь задає. Чи хочете ви, люди, бути здорові? Що ми відповідаємо? Господи, хочемо, бо здоровий чоловік має здорове і слух, і зрення, і може ходити, допомагати і собі, і другим, і оцінювати красоту Божого творення, якое то щастя. І тоді точно так відповів і цей паралізований. Но він додав дуже сумну свою біографію. Він каже: так, я хочу бути здоровий, але я не маю чоловіка, котрий би мене впустив у воду, коли возмутиться купіль. Там вода забурлить, доки я розкручуся паралізований, помахаю, кличу, передо мною другий скаче, стає здоровий, а я тут 38 років уже чекаю очередь. І тоді Господь, видя його велику віру, каже йому: «Вставай, ти вже будеш здоровий за твою віру велику. Піднімайся, бери постіль твою і йди в дом твій». І так, що сьогодні, послухавши Воскресне Євангеліє о радості Воскресення, ми тепер, на відміну від того чоловіка, котрий чекав 38 років, а чоловіка не мав, як до нього паралізовано, так до нас прийшов той чоловік, бажаний чоловік, добрий, нужний, потребний, ім'я котрому – Спаситель Христос Господь. Він нас не просто по одного, а всіх пропустив через купель крещення. І ми всі, хрестившися в Христа, хрестилися в Його смерть, і в першому крещенні ми воскрешаємо, і перше воскресіння і є наслідок крещення. І так ми маємо чоловіка, Бога чоловіка, того, котрий нині нам допомагає, котрий нам подає руку помочі при першій нашій просьбі: «Господи, поможи, Господи, помилуй, подай, Господи, Тобі, Господи». І навчилися ми співати чудесну молитву «Печать Амінь». Кирил і Мефодій перевели із греческого «Kyrie eleison» чудесним «Господи, помилуй». Чехи пізніше, коли одійшли від старослав'янського, перевели «Пане, змилуйся». Англічани, американці теж перевели «God have mercy on us». Боже, май милость над нами. Но нашоє Кирило-Мефодіївське «Господи, помилуй», так воно і богослужебне, і прекрасніше звучить. А скільки раз ми в життю вне богослуження кажемо Кирило-Мефодіївське: «Господи, помилуй, поможи нам, Боже, поможи, помилуй ня, Боже, по великій милості, Боже, Мати, помилуй». Скільки ми це слово часто употребляємо. І на нашу просьбу Бог приходить і допомагає нам, і дає нам силу.
а в вічності в'єдно з усіми святими, котрі стали здоровими після покаяння і ставши християнами, в'єдно з усіми ангелами ми зможемо і в вічності наслідувати по милості Божої Царство Божоє, царство не паралізованих, а царство живих, благодатних, сильних і духовно радуючихся. Амінь.